Олени Володимирівни. Це вища педагогічна освіта. Ну і що? Яка вища, яка? Філологічна. Вона з помилками пише. Вона слово «ало» одну «л» пише. Вона в слові багатство робить помилки. Саміла Віталіївна. Які у неї риси, які дають їй право бути директором школи. Товариші, що ви робите з нашим колективом? З вашим колективом ви що смієтеся? Ми призначаємо Поліну Сергіївну директором опорного закладу номер 2 на період військового стану. Ні, це анекдот. Це просто, товариші, чого ви сидите? Ви що, не розумієте, чи що? Ви мені поясніть, за якими критеріями? Я вам пояснив. Письмово. Звернення письмово, якщо вам не так. Звернення? Від кого було звернення, будь ласка? Від себе. Звернення напишіть, ми вам письмово надамо відповідь. Якщо вас не моя відповідь ні. Не влаштовує. Так а чого ви так не скажете нам, за якими критеріями ви її побрали? Я Поліну Сергіївну сьогодні бачу тут другий раз. Перший раз, коли вона зайшла, написала заяву, другий раз я усі представляю як нового директора. Так як же ви тоді її представляєте, як ви її другий раз бачите, товариші, що ви робите? Що ви робите з нашим колективом? Що ви робите з кращою, бувшою, кращою школою району? Саміла Віталіївна, ви все висловили? Я висловила, я скажу, що це було володар всього світу нами розпоряджається тут. Чого ви мовчите? Що ви як телята? Саміла Віталіївна, на сьогодні Василь. Я керівник громади, я прийняв це рішення. І це моє рішення остаточне. Значить так. Виконуючий обов'язки керівника так ви, громади. А чого ви не спитали в колектива? Василь Васильович, чого ви не спитали у такого колектива? Такого немає положення, не спитати. А звідки ля ви тоді знали, що вона може керувати нами? Анекдот. Була співпраця. Пресарі, ми вас вітаємо.